Лариса Білозір, народний депутат, член комітету з організації державної влади та самоврядування, член української делегації в ПАРЄ, долучається до загальнонаціонального марафону. Вітаємо вас. Доброго здоров'я, вітаю. Пані Ларисо, завершилася весняна сесія ПАРЄ. Те, що справді є важливим свідченням ефективної роботи нашої делегації, це те, що ПАРЄ визнала геноцидом депортацію українських дітей до Росії. Росія, щоправда, не є учасником асамблеї, була виключена з неї ще в березні 22-го року. Тож, про які наслідки цього рішення йдеться? Ну, насправді, це дуже важлива, дуже важлива роль цієї резолюції, тому що вперше визнано депортацію, насильницьку депортацію українських дітей та громадян України геноцидом. Тобто воно має принципове значення, це сигнал для і Росії, і Білорусі, тому що і їх лідерів, там згадано також і Білорусі, що вони будуть притягнені до відповідальності. Буду відверта. Ефективного механізму повернення дітей немає, тому що російська сторона блокує все. З такими темпами, як ми маємо, звільнено 300 дітей із підтверджених 19936, звільнено тільки більше 300. Це означає, що нам треба 50 років для повернення. Тобто єдиний механізм – це капітуляція Росії і перемога України. Ми це маємо розуміти. Але ця резолюція дає нам можливість виявляти ці випадки, підтверджувати для того, щоб всі відповідальні були притягнені до відповідальності. 46 країн Ради Європи проголосували за цю резолюцію. І справа в тому, що там передбачені також і питання щодо і громадян, і те, що також руйнується інфраструктура цілеспрямовано для того, щоб Україна, для того, щоб були на майбутнє передбачені компенсації. Тобто буде створений спеціальний трибунал, де буде створений реєстр, і Україна матиме юридичний механізм для того, щоб також репарувати так і компенсувати за рахунок арешту активів Росії кошти на реконструкцію, на відновлення України. Тому безпрецедентне рішення, це вже 9-та резолюція Ради Європи, Парламентської асамблеї Ради Європи, яка стане поштовхом для того, щоб і країни визнали депортацію наших людей і дітей геноцидом, і відповідно всі причетні були притягнуті до відповідальності. Ну і плюс, я думаю, що зараз у багатьох зникне бажання це робити під виглядом там оздоровлення наших дітей і так далі. Тому я думаю, що дуже важливий документ, який ми очікували вже майже рік. Так, ну, пані Ларисо, багато частина ваших колег назвали навіть історичною цю подію рішення ПАРЄ. Але також парламентська асамблея закликала МКС, Міжнародний кримінальний суд, розглянути можливість кримінального переслідування за цей злочин. Але країна-агресорка та її влада не визнає подібні рішення і часто не є учасником процесу, а тому ігнорує будь-які звинувачення, ставлячи своє законодавство вище міжнародного. Чи можемо ми тиснути на рівні Організації Об'єднаних Націй, де Росія представлена? І, до речі, закінчився вчора, так, місяць її головування там. Деякі дипломати називали це місяцем просто показу ганьби. Того... Ну, так, ганьби. Добре, я намагався знайти інше слово, але місяцем ганьби. Дякую. Ініціатива... От є ініціатива щодо виключення РФ з Радбезу. Чи є петиція? Чи можемо ми діяти і... Ну, точніше, чи можемо говорити про певні кроки і чекпоінти, можливо, на цьому шляху? Ну, насправді, рішення ПАРЄ, воно сприятиме ізоляції Ради Європи. Я казала, що дійсно механізмів звільнити дітей немає, окрім як виявляти ці злочини, фіксувати, шукати ці випадки і сприяти міжнародній ізоляції. Тому що ми вже бачимо, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна і Марії Львови-Білови. І вже в цій резолюції ще прописаний також і Лукашенко. Він є союзником
страшним союзником Путіна, який теж має притягнути до відповідальності. Тим паче, дякуючи йому, північний напрямок був відкритий, і росіяни зайшли в кількості 70 тисяч військових на територію України. Не було б цих злочинів в Ірпіні, в Буч і так далі. Тому це теж важливий елемент. А щодо ООН, то це найбільше розчарування. Найбільша проблема, звичайно, це право вето Росії як члена Радбезу. Україна намагається показати і дати всі докази того, що вони там незаконно знаходяться, тому що після розвалу Радянського Союзу вони автоматично себе оголосили тими, які мають право бути, да, членами Ради Європи, членами Ради безпеки. І хоча в статуті ніде не прописано, що вони такими є, і ніхто за них не голосував. На жаль, ООН – це теж величезне розчарування. І ми бачимо сьогодні, от як приклад, щодо МОК, да, Міжнародного олімпійського комітету, у нас були слухання в Пар'є щодо цього. І саме представник ООН з питань культури сказали, що спорт має бути поза політикою. І взагалі спортсмени не повинні страждати через лідерів. Тобто ви розумієте, яка позиція ООН. Якщо Рада Європи вигнала в перші ж дні, ми змогли це зробити, Росію, якщо ми ухвалили безліч резолюцій на підтримку України і навіть з договору розширеного щодо спорту Ради Європи, також виключили Росію, то він вважає, що спорт має бути поза політикою. Хоча ми розуміємо, що він сприяє те, що можуть дозволити, ми цього не допустимо, російським спортсменам брати участь в майбутніх Олімпійських іграх, що це нормально, і що от якби вони виправдовують тим, що спорт має бути поза політикою. Тому ООН – це величезна проблема, з ним ще треба працювати, і, звичайно, було б добре мати резолюцію саме ООН щодо геноциду. Тому що саме Рада Європи, ми, да, попрацювавши, визнали своїми правками, внесли українська делегація те, що саме це підпадає під конвенцію ООН 48-го року, ці дії Росії, які вона чинить на території України, і це є всі ознаки геноциду саме через насильницьку депортацію наших дітей. І це робить Рада Європи, а не ООН, хоча порушується конвенція ООН. Так. Ну, пані Ларисо, наостанок, хотілося б все ж таки прояснити логіку поведінки грузинської делегації, коли голосували за резолюцію щодо депортації українських дітей. Зрозуміло, чому вони не підтримали, чому їх вже не було на той момент в залі? Ну, там були і помилкове одне голосування, вибачалася депутатка, здається, з Німеччини, і вона відкликала свій голос. Грузини, ну це було голосування в четвер, мабуть, вони просто поїхали і безвідповідально віднеслися до цього питання. Але голосування було одноголосне, і Грузія теж підтримує нас, але бувають такі позиції. Це було раніше, до повномасштабного вторгнення, що могли там утриматись, не проголосувати, скажімо так, щоб не просувати відносини там з сусідніми країнами, якщо це стосувалося резолюції цих країн. В цьому випадку в мене точно інформації немає, але скоріш за все вони поїхали додому. Це було, я сподіваюся, що це було не спеціально, тому що саме Грузія також зазнала депортації їхніх дітей до Чечні, до Білорусі, як і ми в декларації прописали, діти із Сирії, і Іраку, і Ірану, вибачаюся, і Грузії. Тому, мені здається, це було щось ясне. Я не думаю, що це був саботаж, але маємо, що маємо. Так. Зрозуміло, пані Ларисо, дякуємо вам. Лариса Білозір, народна депутатка, членкиня Комітету з організації держвлади та самоврядування і представниця української делегації в Пар'є, була разом з нами наживо.